Гучний вибух, а за ним спалахує пожежа. Влучання просто у середмісті Дніпра. В епіцентрі – одна з лікарень та житлові будинки. У цьому будинку – квартири містян, магазини та навіть дитячий садочок. Поруч немає жодного військового об'єкта. Утім, він все одно потрапив майже в епіцентр російського удару. Пані Наталія живе на третьому поверсі. Згадує, коли почула серію вибухів, навіть не встигла зорієнтуватися, бо все сталося миттєво. На мене посипалося скло. На мене посипалося скло, середня створка вікна пролетіла через усю квартиру і впала біля стіни. Я вся у склі, квітах та землі. Будь-який шум, будь-який гуркіт – страшно. Раптом знову. Страшно. Вдруг опять. Повно битого скла та уламків будматеріалів і в дитячому садочку, що розташований в будівлі. Працівники тут прибирають від ранку, показують, всі вікна розлетілися просто на дитячі ліжка. Що вам сказати? Ну, побило все. Гади вони. Добре, що дітей не було, це добре. Були б діти, було б гірше. Було б горе, а не гірше. Вибухова хвиля потрощила не тільки багатоповерхівки, дісталося і одній із лікарень. Там побиті вікна, понівечені фасади, значні руйнування і всередині. О Боже, нахуй, це вилітало. Завали медика почали розбирати ще вночі самотужки. Роботу лікарня не припиняла. Лікарні наші постраждали дуже. Три реанімаційних відділення, де були найважчі пацієнти. Це політравма, де не залишилось ні одного вікна, ні одної тумбочки, ні одного апарату, який не постраждав. Це перша, друга реанімація і 6 операційних залів. Постраждав онкохворий, у нього різана рана голови. Ми відразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла посікло всю спину. Завали розгрібають і працівники сусідніх магазинів. Ольга працює в одному із них. Каже, вибухова хвиля потрощила тільки вікна та двері. Всередині все лишилося неушкодженим. Слава Богу, нічого не зруйнувалося. Звичайно, будемо працювати, якщо все позатуляють. Будемо намагатися. Нині комунальники вже вивезли із середмістя 80 тонн будівельного сміття. Роботи тривають. Поліція та гуманітарна місія «Пролісок» розгорнули штаби допомоги постраждалим. Разом з мешканцями закривають вибиті шибки та вікна. Ось білистами. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.